Асфальтували цей кусок вулиці Київської для того, щоб маршрутка могла їхати і безпечно виїжджати на проїзд. Ну і зараз найважливіше, що відбулося два тендери, це по вулиці Сухомлинської, по вулиці Вовчинецькій. Вже найближчим часом там розпочнуться роботи. Ці вулиці дуже потребують зараз ремонту, асфальтування в першу чергу. Тому, бачите, темпи робіт не зменшуються. Кожен погідний день використовуємо для робіт в місті Івано-Франківську.